Олександре, так. А що б ти особисто побажав глядачам телеканалу «Правда тут»? Особисто, так? Ти знаєш, говорять, що, на жаль, під час цих свят новорічних не всі українці можуть відчути запах мандаринів. Тому хотілося б, щоб наступного 2021 року усі запахи, усі українці відчували, що все оце складне, турботливе, проблемне, воно пішло геть у минуле, і ми могли тільки тішитися перемогами наступного, прийдешнього року. Ой, ну я гадаю, нехай це збувається, а я б особисто так побажала палкого пахкого кохання та мільйонів УЄ. Ти знаєш, скажу амінь. Мільйонів УЄ і всім, і кожному, і нам з тобою. І наступна артистка зараз буде співати, а ми будемо загадувати собі наступного року мільйони мільйонів УЄ. І наступною на цю сцену виходить Юліана Купцова. Вітаємо. Встречался мне, когда пришла зима, в тот снежный вечер в сердце билось без ума. Стою под елочкой, шепчу желания на брудершафт, ой, пей лишь со мной. Ну какой ты елки за пузырьки, пузырьки, и нам так повезло, повезло. Давай запустим в сторис, как нам хорошо. Бежала стрелочка навстречу полночи, хочу колечко, чтоб он подарил. Ну какой ты ёлки. Вітаю вас з Новим роком, і я бажаю, щоб у вас все було, йолки-палки, добре!